О 10-й годині вулицею Адміральською пройшла колона учасників бойових дій на території інших держав та ветеранів Другої світової війни. До пам'ятних знаків поклали квіти. Об 11-й годині на розі вулиць Соборної та проспекту Центрального почали збиратись люди із портретами. Прийшли на акцію під назвою «Безсмертний полк». Це мій отец Федір Миколаївич Ходус. Це мій батько Федір Миколаївич Ходус. Він був учасником Великої вітчизняної війни. Війну закінчив, повернувся, помер у 82 роки. Щоправда, не знаю, на якому фронті він бився. Але знаю, що воював у будівельному батальйоні. Будував переправи через річку, будував мости, будував залізниці. Чергує поліція та громадські формування. Ми сьогодні несемо обов'язки по охороні громадського порядку і допомагаємо разом із поліцією, намагаємось попередити провокації, які, можливо, в такий день священий для багатьох наших мешканців, священний особисто для моєї родини. І я хочу сказати, що я маю надію, що сьогодні все буде спокійно. Поки що до сьогоднішньої хвилини жодна людина, ми не бачили жодної людини, яка би носила якусь провокаційну символіку. І це дуже тішить. З кожним роком рівень організаційний, він все зростає. Будемо мати надію, що і подальші будь-які провокації, вони будуть попереджені співробітниками поліції. На деяких портретах прикрито заборонену символіку. Стоїть група молодих людей, яким не подобається георгіївська стрічка на портреті мого діда, а я не хочу підлаштовуватись під політичні течії в нашій державі. Колону формували півгодини. Слава доблесним вооруженим силам Совєтського Союзу! Ура! О 12-й годині колона рушила у супроводі поліції. Попереду колони перед кільцем поліції йшли учасники громадських формувань із патріотичними гаслами. Біля пам'ятника десанту Костянтина Ольшанського учасники акції співали. Розцвітали яблуні і груші, поплили туман і бой. Катерина Стоколя зійшла поза колоною безсмертного полку із учасниками громадських організацій. Пішли потім подивитися на ходу, чи не порушують вони закон, чи не чіпляють заборонену символіку. Ну і трошки повигукували наші лозунги, щоб показати, що Миколаїв – це Україна. Якщо реваншисти хочуть тут щось активізуватися, то у них це не вийде. Ми є, нікуди не ділися. Ну, просто у нас демократична держава, і ми не можемо ж заборонити їм ходити. Причому, що цього року нарешті вони йшли без забороненої символіки, не провокуючи.
Акцію «Безсмертний полк» закінчили піснями та танцями біля вічного вогню та меморіалу пам'яті. Під час упроводження безсмертного полка було задіяно близько 250 правоохоронців, які взяли дані полки в коробку і супроводжували для того, щоб не було конфліктної ситуації. Загальна цифра, яка була задіяна правоохоронців на даному заході, близько 500 чоловік. Громадяни, які зібралися щодо охоження і поставлення квітів до пам'ятника, було приблизно 600 чоловік. Під час проходження саме безсмертного полка затримані не були, але було затримано одного громадянина, особа встановлюється, у якого було заборонено на річі, це шашка димова, можливо, хотів вчинити хуліганські дії. Ми це встановлюємо, він знаходиться в райвідділку. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Спасибо.